На запорізькому напрямку дуже незвичайна місцевість. Кожен реп, він, знаєте, на вагу золота. Я думаю, що це проблема всієї лінії фронту. Ворог постійно змінює частоти, на яких він літає. На нашому напрямку вони почали використовувати дешеві кросові мотоцикли. Великі сподівання, що з новим законом про мобілізацію питання з особовим складом стане набагато краще. Ті, хто хотіли воювати, на даний час, з початку повномасштабки, вони вже закінчуються. Пане Олександре, вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Хочеться розпочати одразу з того, що зараз ви разом зі своїми побратимами на запорізькому напрямку. Так, саме так. Який зараз характер ведення війни проявляє ворог? В нашому напрямку ворог завжди був агресивний, тому що безпосередньо в минулому році це був рік контрнаступу, і саме на запорізькому напрямку був цей контрнаступ. Були в нас успіхи, я маю на увазі Сил оборони України, і ми забрали у ворога значний шмат нашої землі. І з того часу вони постійно його намагаються повернути, а це постійна агресія, постійні штурми, постійні нападки для повернення раніше їхніх позицій. Якось змінює, наприклад, тактику ворог, якщо порівняти? Так, він постійно змінює. Якщо навіть ми беремо червень місяць минулого року і зараз, то тактика дуже змінилася. По-перше, за все, змінилася тактика використання БПЛА. Це FPV-дронів, дронів камікадзе, різного типу дронів зі скидами, нічні, денні, їх стало набагато більше, і це, звісно, ускладнює можливість нашого просування. В них немає проблем з комплектуваннями безпосередньо цих дронів. І вони їх постійно модифікують бойову частину, яку вони несуть. Вони використовують дрони, як то кажуть, 10-дюймові, це такі великі дрони, які можуть нести десь до 2,5 кілограмів бойової частини. Якщо, наприклад, подивитися знову ж таки по застосуванням дронів, умовно кажучи, ми навчили їх, так? А є те, що можемо ми вже переймати в них, наприклад, в чомусь вони нас випереджають? Вони нас випереджають, і це було завжди це в засобах радіоелектронної боротьби. Реби. Так, це в них завжди потужна ланка, яку вони розвивають, і вона в них постійно працює на високому рівні. Ті комплекси, які в них є, на жаль, в нас їх немає. Якщо, наприклад, подивитися, знову ж таки, по соціальних мережах, по цивільному населенню, то, наприклад, волонтери активно збирали, ще донедавна організовували збори на допомогу на дрони. Зараз бачимо, що вже є збори на реби. Таки ж, чого зараз не вистачає, чи і того треба? На даний час це, скажімо так, найголовніші потреби, такі найпекучіші, бо це розхідний матеріал. Ви розумієте, реб, ти ж його не заховаєш ні в бліндажі, там, ні в окопі, ні де, ти його повинен виставляти. А те, що постійно йдуть артобстріли з різного калібру, РСЗВ, то так чи інакше ці реби страждають. Вони знищуються, руйнуються, перебиваються і так чи інакше вони втрачаються. А кожен реб, він, знаєте, на вагу золота. Тому це постійна річ. І ще є такий один аспект, то що ворог постійно змінює частоти, на яких він літає. От було там, замовили реп,
на там три частоти, які використовував ворог там 2-3 місяці тому. Поки його зробили, прийшло все добре, ми почали його використовувати. Ворог поміняв частоту, і цей реп вже не працює. Приходиться чи його модернізувати, або замовляти інший. Тому це такий розхідник, умовно кажучи. З урахуванням того, що зараз бачимо війну дронів, так би мовити, оскільки ворог застосовує їх активно, але всі інші підрозділи ніхто не відміняє. Піхота та ж сама, яка є в основі. На сьогодні чи вистачає людей? Чи це болюче питання? Ви правильно сказали, дрони, їх може бути, вони можуть роботи, дрони розвиватися, використовувати, але все одно позиції тримають піхотинці, забирають позиції піхотинці, звільняють міста, села теж піхотинці, тому що так, піхота все одно, ну скажімо, найголовніше і в голові всього цього. Я скажу так, дуже є велике сподівання, що з новим законом про мобілізацію питання з особовим складом стане набагато краще і поліпшиться. А не вистачає на сьогодні людей по всім підрозділам? Чи, знаєте, є такі, скажімо, умовно кажучи, кричущі вже ланки, де треба? Я думаю, що це проблема всієї лінії фронту. Давайте так, третій рік війни, і всі там кажуть, там є такі вислови, що повинні воювати всі ті, хто хоче воювати, чи хотів воювати, але, на жаль, ті, хто хотіли воювати, на даний час, з початку повномасштабки, вони вже закінчуються. І це дуже сумно. Тому, я думаю, це загальна проблема. Там, де закон про мобілізацію, але має бути і про демобілізацію, скільки військові втомлюються, дійсно. Хтось не... Від початку повномасштабки вже третій рік, в когось війна 10 років вже. Що таке поняття втома? Ну, втома від чого? Фізична, моральна. Давайте візьмемо про те, що я казав, ті люди, які, скажімо так, 24.02.22 року пішли добровільно. Вони ж пішли з якоюсь метою, правильно? Вони ж пішли не за, там, умовно кажучи, там, за кар'єрою, посадами, званнями і тому інше. Не за грошима, вони пішли за своєю якоюсь ідеєю. А ідея – це захищати свою батьківщину, дітей, жінок, людей похилого віку. Тому про яку ми в тому можемо казати, тому, якщо ми стали на цей шлях добровільно, я кажу про себе безпосередньо, можу тільки про себе казати, за інших я не можу казати. Я можу казати тільки про себе. Тому про яку можна казати в тому, якщо я свідомо зробив цей вибір, став на цей шлях, і цей шлях ще не закінчився. Про що ми будемо казати? Втома? Ну, сказати, що не втомилось, ну так, є різні моменти. Втома, може, десь і відчувається, але це не значить, що треба все кинути і піти. Повертаючись до запорізького напрямку, так, ми проговорили про дрони, згадали за піхоту, оскільки дійсно це титанічні заслуги військовослужбовців, які в піхоті. Чи застосовує ворог, можливо, якісь, ну так би мовити, новинки, можливо, нові баги, можливо, вже є якісь мотоцикли, чи вони їх використовують? Є так, ця фантазія? У нас на нашому напрямку вони почали використовувати дешеві кросові мотоцикли. Ну, вони там щось коштують не дуже багато, ну, порівняно з технікою, яку вони заїжджали, яка там коштує мільйони, то там такі дешеві варіанти. І вони почали по два, по одному військовослужбовцю намагатися заїжджати до позиції, чи там прорватися, закріпитися вже там на нових територіях. Це так кумедно з одного боку, але вони думають, що це працює. Ну, я скажу так, хай вони так і думають. Квадроцикли в нас, в цьому напрямку, я чесно думаю, що
тільки залишило, щоб вони на дельтапланах залітали. Оце було б таке, що могло здивувати, бо ми вже все бачили. Гольфкари, скажімо, квадроцикли, кросові мотоцикли, на цивільних машинах приїжджали, багі. Ще, я думаю, електросамокати. Якщо будуть ще електросамокати, це буде теж така новинка, скажімо, від ворога. Тому так, вони намагаються, вони зараз використовують все. Тому... На вашу думку, от чому вони почали це використовувати? В них не вистачає кваліфікованої техніки, чи для чого, яка мета? Вони зараз використовують тактику пересування, штурми або ротація малими групами. А я думаю, що це, вони гадають, міркують, що саме це дає змогу швидесенько доставити малу групу, там 2-3 військовослужбовці, чи змінити, чи просто доїхати до позиції. І це, це маневрено, це швидко, а от надійно – це вже питання. Я думаю, це обумовлено, перш за все, тактикою малих груп. Але вони далі використовують і техніку. Взагалі, то недавно у нас був штурм, вони використовували БМП-1. Але ми теж за це почали думати, тому що ми перший раз бачимо БМП-1 тут. До цього були БМП-3, БМД, третє, БМП-2, тобто така новіша техніка, БТР-82, їх там модернізовані. А от БМП-1 – це ж така вже старенька техніка. І вони поїхали на неї. Я скажу так, ми хочемо, ми сподіваємося, що все ж таки в них почалась криза техніки. Бо скільки її спалили ми вже по всій лінії фронту, це просто колосальні цифри. І щоб відновити, щоб зробити заново, це ж треба не місяць, не два, навіть не півроку, щоб поставити там з конвеєра там одну єдиницю техніки випустити. Тому, я думаю, хотілося б вірити, що там все-таки є криза. В цих малих групах, які вони використовують, так? Хто це? Це йдуть професійно підготовлені військові, чи це, наприклад, просто звичайні люди, яких вони мобілізували? Скажімо так, на авантюру мотоциклів і ось такого плану – це здебільшого зеки, тобто Шторм-З, Шторм-В, або мобілізовані. Кадрових, військових чи професіоналів вони на такі, скажімо так, авантюрні речі не відправляють. Це, як завжди, м'ясо. Вдається брати в полон, оскільки це обмінний фонд? Так, але дуже-дуже в маленькій кількості. А є такі випадки, що самі вони здаються? Так, так є. Був випадок десь місяць тому, що прийшли на позицію два, їх вели довго, вони прийшли, багато там полями, посадками прийшли на нашу позицію просто здатися. І їх почали брати в полон, все. І ворог це побачив і по своїм запустив FPV-дрон типу камікадзе. Тобто для того, щоб ми не взяли їх в полон, вони їх знищили. Своїх же знищили? Своїх же, так. Вони почали просто, вони там їх положили, вони поблизу там лежали. Наш був військовослужбовець, який тримав їх на контролі. І вони прямо туди запустили FPV-дрон. Наш все добре з нашим військовослужбовцем. Він відбіг, а вони все. Роботине, одна з найгарячіших точок на Запорізькому напрямку, так? Чи є диверсійні групи? Чи працюють там і вдається відловлювати? Саме в Роботіно таких груп поки що немає. Але, скажімо так, по
інформації, по чуткам, десь вже там в інших напрямках, там, ну, з сторони справа, зліва, такі випадки бувають. Власне, вже ось незабаром буде рік від контрнаступу безпосередньо на Запорізькому напрямку. Чи якось ворог почав більше активізуватися, так би мовити, скільки дати підходять? Знаємо, що окупант любить під якісь для себе дати, робити, так би мовити, в кавичках сюрпризи. Ворог тут, ну, він діє постійно, але є такі волни, умовно кажучи, які, ну, непритаманні постійно його постійної обстановки і постійному йому, його поведінки. Коли вони поставили за мету забрати Авдіївку, тобто він діяв як завжди, ну, тобто в помірному, агресивному темпі. Коли вони мали успіхи на Авдіївці, то одразу там через декілька днів тут різко зросла кількість арти різного калібру, кількість штурмів і FPV, і все, тобто дій. Вони почали, ну, ми так розуміємо, що там отримали успіхи, щось забрали, перетягнули, сюди поставили, почали, скажімо, домагатися тут своєї мети. Що у них там не виходить, потім знову знизили. Тобто зараз ще якась, може, буде дата, вони знову там активізуються сильніше. Не знаю. Тому як буде, подивимось. Роботіну. Ілі то, що від нього осталось. Власне, контрнаступ майже рік тому починався з Роботиного, так? Ну, безпосередньо одного із населених пунктів, якщо про Запорізький напрямок. Ну, будемо, так, скажімо, так. Так, значимий. Ну, і зараз Роботина залишається значима. Чому саме Роботина? За цей шлях війни я був в багатьох областях, і я скажу, що на Запорізькому напрямку дуже незвичайна місцевість, скажімо так. Тут дуже багато рівнин. І є, все переходить від висот до низин і потім знову. Тобто тут дуже багато, як то кажуть, господствуючих висот. І Роботино, воно також знаходиться на одній із, ну, має багато навколо себе багато висот, які дають змогу контролювати, скажімо так, ворога заздалегідь. Тому що, наприклад, маючи під своїм контролем Роботину і ці висоти, ми ворога, ну, коли він їде ще заздалегідь, ми його вже помічаємо, маючи саме в цьому перевагу. Тому це стратегічно дуже важливо. Наскільки, скажімо, зрозуміло, що дуже важко, що це титанічні зусилля, але наскільки важко зараз і важко буде відбивати території, повертати собі, оскільки ворог замінував Запорізький напрямок чи не найбільше і окупався тут, дай Боже. Тут ви праві, що якщо порівняти, ну, скажімо так, якщо порівняти те, що я бачив в інших областях на лінії фронту, то тут він просто в інженерному відношенні він просто зробив дуже-дуже-дуже великі зусилля. І це буде важко, я думаю, це буде дуже важко. Порівняно навіть з минулим роком, це буде ще, ну, напевно, X3, а то X5 важче. Тому давайте так, що повернемося з тим, що розвиток дронів буде дуже сильно ускладнювати наше просування. Війна – це ж постійний розвиток. І ми йому своїм контрнаступом, ми йому показали на його ж слабкі місця. І я думаю, що він, не хотілося б, але ж будемо там реалістами, що вони роблять теж висновки і, скажімо так, модернізують себе. В війні є такі поняття, як перевірка боєм. Тобто для виявлення вогневих засобів прописана так
у війні, чи так в Другій світовій було, що просто відправляли піхоту і дивились, звідки по неї будуть наноситись ураження. Для того, щоб виявити ці вогневі засоби, вогневі точки, і потім по ним відпрацьовувати для подальших дій. У них, скажімо так, так як для них люди – це просто м'ясо, вони їх не жалкують, тому вони ці рейди, скажімо так, перевірки боєм роблять постійно. Очередной рубеж и очередная победа. Ну що, це один із початків їх кінця. Смерть клятим ворогам. Можемо говорити про те, що в окупанта є, так би мовити, методичка ведення війни ще з тих часів, і він її використовує? Так, так, так. Ну, дуже багато. Вони роблять ще з Радянського Союзу по посібнику. Наша армія вже не така? Не така. Наша армія вже не така, бо перш за все, ну, і всі це бачать, в нас в армії для того, щоб стати керівником, тобі не треба там мати просто послужний список, я маю на увазі вислугу, щоб ти був вже таким старим, військовим, от весь, скажімо так, ну, так по-військовому затягнутий. Ні, ти повинен просто бути лідером, командиром, вміло приймати рішення і, напевно, щось знати в війні. Ну, от, і це не є стандарт Радянського Союзу. Це якраз стандарт вже наш, новітній і розвитку. Тому що ми, якщо подивимось, то багато командирів молоді, але вони, скажімо так, вони мають багато сил, жадібні до перемоги, жадібні для того, щоб знищити ворога, і в них для цього є все життя попереду. Говорячи про допомогу, так, про взаємодію, знаємо, що допомога від західних партнерів, вона завжди впродовж всієї повномасштабної війни важлива. І зараз були підписані, власне, пакети допомоги від Сполучених Штатів Америки. Наскільки вони важливі, зокрема, якщо говоримо про Запорізький напрямок, зараз тут ось ця допомога, ця підтримка, гроші, техніка, люди? Ну, на жаль, без підтримки і допомоги партнерів усіх, ну, ми нічого не зможемо зробити. І ця допомога, це, ну, скажімо так, так, новий поштовх, новий ковток повітря, який дасть нам сил. Ні, не так. Сил у нас і так вистачає. Дасть нам змогу ще якісніше уражати ворога і його знищувати. Мені здається, що ракети, скажімо так, дальнього ураження, то, ну, точної наводки – це дуже нам допоможуть. Ми зможемо логістичні їх центри знищувати і тим самим їх, ну, скажімо, обезкровлювати і вганяти в паніку. Ти слідуючи, не переживай. Все, можна? Власне, щодо досвіду, так, і щодо паніки, на яких напрямках ще ворога вганяли в паніку? Ну, мій бойовий шлях почався з харківського напрямку, безпосередньо з міста Харків. Мій найперший бій – це була школа, це третій день війни, школа на Шевченка, вулиця Шевченка в Харкові, де був прорив Псковського спецназу, і потім вони забаркодувалися в школі, ну і ми там цілий день з ними воювали. І з цього почало Харків, Харківська область, звільнення Харківської області, потім далі це Сватівський напрямок, Луганська область, потім Донецький напрямок, це Кремінна, потім Старомайорськ, ну і потім тут.
тільки з фільмів і щось читаючи. Ну, так скажемо. Навчався вже під час штурмових дій чи різних завдань. Там вже і навчався. Виходив і дивився, як суміжні підрозділи більш досвідчені роблять. Дивився, сам модернізував, тренувався і отак от навчався. Але ми були більш пристосовані. У нас не було дронів, які нас коригують, не було дронів, які нам щось підказують. Півтори роки я був штурмовиком. І нам казали, там той населений пункт, там давали зону відповідальності або там посадку, куди треба дійти. І ми це робили, не було там, що все досконало, прям досконало продивлювалось, потім тебе ведуть все. І ми могли орієнтуватися в там місцевості, все, тому що у нас вибору іншого немає. То зараз з розвитком дронів і все, трошечки піхота стала лінівіше. Вони постійно сподіваються на дрони, постійно на те, що подивиться, куди повернути, куди зайти і тому інше. І в цьому вони, перестали розвиватися. Не сказати, що це погано, і не сказати, що це проблеми в них. Це умови війни зараз такі. Якщо це ми маємо, ми можемо робити, чому ні? Але ж я кажу, на початку війни ми цього не мали, тому ми там за розгорнутою картою, там папірцем, могли дійти куди завгодно. Перший день війни, це така кумедна історія, зібралися, це наша така банда, можна умовно кажучи, і все, там ворог, там стільки інформації, дезінформації, там прорив, туди зайшли, це ми ж в Харкові, Харків з перших часів в облозі наполовину був, і все, і у нас такий старенький Ford Transit, там 8, загальна кількість нас 8 було на той момент чоловік. І все, там є інформація, ворожі танки прорвались в місто Харків, треба їх знищити. Мені там дзвонять, і на той момент мій керівник там. Все, вони там з району ХТЗ, десь там. Все, ми зараз взяли там, якщо по військовим міркам, там РПГ «Муха», це протипіхотна. Там РПГ-7 з кумулятивними три вистріли, і все, загрузилось у цей, цей бус. І все, їдемо ловити танчик, щоб його знешкодити. Все, ми готові, їдемо, у нас є такий проспект великий, він зараз називається проспект Харківський. І ми їдемо, а він такий широкий, на три полоси в одну сторону. І ми їдемо, а він три полоси в одну сторону, три полоси в іншу сторону. І ми їдемо так, і заздалегідь бачимо, а нам на зустріч танк йде. А до цього ще передумова, ми ж танк, так, як танк, на чому ворог їздить? На Т-72, у нас які? Т-74, Google, чим відрізняється Т-72, Т-74? У Т-72 катки великі, у Т-64 маленькі. Чи навпаки, я чесно... Все, зрозуміло, да, давайте. І отож ми їдемо, бачимо, вона назустріч танк їде. А ми в цій бляшанці. Я спереду, водій, і ще зі мною хлопчина. Він зараз зі мною в цьому батальйоні служив. Ми їдемо, ззаді сидить РПГшник з РПГ. Отак. І ми всі бачимо, їде на нас танк. І ми розуміємо, що харків'яни всі знають, що це полоса в ту сторону, а не назад, а він їде на нас. І він так, у нього башта трішечки повернута, ми вправо приймаємо, він трішки лівіше їде. І залишається там метрів 50, і він просто робить такий рух в нашу сторону, просто так повертає з самою гуслею, і перестраюється, і все. І ми отак от і замерли. Така тиша, він проїжджає, ми проїжджаємо, всі мовчать.
там найближче перехрестя, поворот, тільки заїжджаємо. Я такий видихаю, хтось помітив, які там катки? І все. Ну, це про те, що каже, що, ну, про що ми розуміли, це на даний час я розумію, що, що ми можемо зробити танку з РПГ-7, це так, це нужно вдало попасти, а РПГ-18 одноразово мухати взагалі просто насмішити. Я ж кажу, ну, це такий кумедний случай, і ми його завжди, ну, згадуємо, сміємося, просто всі по каткам хотіли оприділити якийсь танк, а коли на нас поїхав танк, ми отак от всі заклякли. Олександре, ми з вами говорили про мобілізацію трошки, про демобілізацію згадали. На сьогодні можемо бачити так, як працюють військовослужбовці ТЦК та СП, наприклад, да, реакції людей цивільного населення, маю на увазі, на вулицях. Чому ось склалася така ситуація? Чому люди негативно реагують? Чому бояться йти? І чи можемо спростувати думку, що будь-хто, хто б не захотів зараз записатися і вступити до військ, так, то одразу буде кинутий на нулі, і одразу це буде м'ясний штурм якийсь, і одразу загине? Є така думка, і мене вона завжди обурює. От в мене в підрозділі, ну, не так давно, прийшло молоде поповнення. Молоде, я маю на увазі, з досвіду війни, не по віковій. Вони так само там тремтіли, їх настращали, що це все, ти що прям приїжджаєш, там, умовно, вигрузився з автівки, тебе повезли там на ноль штурмувати або тримати позиції, все. Мені здається, це вигадки тих людей, які самі собі шукають якісь виправдання. Бо приїхавши сюди, наприклад, от в нашій бригаді, в моєму батальйоні, піхотинці, які не залучені до позицій, вони кожного дня вдосконалюють себе. Це кожен день проходять тренування. Аніж сюди приїхати, вони, ну і ми, провели так називаємо військове злагодження і тренування на полігоні зі всіма, ну, там, видами озброєння, які їм будуть доступні для виконання бойового завдання. Це постійна маніпуляція зі зброєю, постійно працювання зі зброєю, стрільби, штурми позицій, окопів, посадок, взаємодія. І цей процес, він постійний, і він не зупиняється. Тобто люди, навіть коли пішли на позиції, побули, вийшли, відпочили одразу до тренування. І те, що от бояться, кажуть, за ці міцні штурми, що людей не готують, це не так. Я можу сказати за себе, за свій батальйон, за нашу бригаду, що в нас підхід інший, що ми постійно вдосконалюємося і вдосконалюємо людей, які у нас є. Тому що найважливіша цінність підрозділу – це люди. А саме цінне, що в нас є, це наше життя. І ми цим дуже дорожим, скажімо так, для нас це в пріоритеті. І всі оці балачки, казочки, що ненавчених пускають, це, я гадаю, ще раз повторюсь, що видумки тих, хто шукає собі виправдання, аби не виконувати свій громадянський обов'язок. Задача виконана. Не скажем, что это было прям легкой прогулкой, и нам было не страшно, но населенный пункт Момотова та Кутузівка від та окупантів звільнена. Слава Україні! Героям слава! Смерть клятим москалям! Власне, те, що ви зазначили, що хтось може боятися, так, іти до війська. На вашу думку, як змотивувати, як роз'яснити і хто то має робити? Бояться всі. Ну,
Немає таких людей, які не бояться. Все залежить від того, як ти свій страх вмієш опановувати. Вмотивувати, чесно вам скажу, вмотивовувати повинні їх ви, жінки. Це найголовніше для чоловіків мотиватор. На подвиги мотивувати. Звісно. Саме жінки штовхають чоловіків на ті чи інші дії. І якщо жінка, скажімо так, підтримує свого чоловіка, щоб не йти воювати, він ніколи не піде. Ну, добре, я буду голословний. Ну, ніколи є ті, які все одно підуть, але співвідношення там, в відсотковому проценті, воно дуже маленьке. Тобто все залежить від жінок? Я думаю, так. Тому, в цьому питанні? В цьому питанні так. А все іншому, я можу сказати всім, тому що я сказав, що не треба боятися, це наш обов'язок, це наш обов'язок як чоловіків, громадян, і це закладено в наше ДНК. Ми вже, скажімо, росли, рождаємось воїнами безпосередньо, і це наш шлях. Ми це повинні робити. Іншого шляху в нас немає.